Більше 2 років роботи та декілька десятків реалізованих проєктів. Проєктно-освітній центр «Агенти змін» підбили підсумки своєї діяльності, починаючи з 2018 року. Розвиток прикарпатських громад, активне залучення грантових коштів та спонукання молоді створювати цікаві ініціативи – ось головні напрямки діяльності центру. А для більшої зручності розробили окремий посібник – керівництво з управління проєктами розвитку на підмогу ініціативним громадам. Воно, звичайно, не є для таких зовсім початківців, воно вже для тих людей, які, можна сказати, користуються ідеями проектного менеджменту і хочуть втілити свої проектні ідеї, але вже знайомі саме з хоча б з якимись трошечки основами. Цей посібник буде доречним для тих, хто цікавиться грантами. Тут є відповідний перелік постійно діючих лінків на різних донорів, грантодавців, і можна спочатку ознайомлюватися з інформацією, а потім відповідно звертатися до нас за запитом на сайті, наприклад, за допомогою, консультацією і навіть включенням співрозробкою. Створений на базі Прикарпатського національного університету, центр вже продемонстрував значні здобутки. Керівництво вишу стверджує, за час роботи агенти змін змогли реалізувати проєкти на загальну суму 130 мільйонів гривень. Це є успіх проєкту, який не тільки підготував фахівців, але саме головне, спільно з ними розпочав низку нових проєктів, які безпосередньо спрямовані в першу чергу на розвиток регіону. Починаючи від такого невеличкого проєкту в 50 тисяч євро, як ворота в центральні органи, які розпочала в свій час Оброшнього сада, об'єднана територіальна громада, і вже закінчуючи на сьогоднішній день великим 36-мільйонним проєктом Міжнародний науковий центр обсерваторія на горі Піп-Іван як платформа для розвитку Карпатського регіону. Деякі з цих проєктів реалізовані студентами університету, як от байки Бойка, рекреаційна зона в урочищі Бовкот у Витвицькій ОТГ. Ідея створити такий простір для відпочинку, каже співавтор проєкту Юрій Голей, виникла вже давно, адже ця територія має великий туристичний потенціал. Урочище Бовкот, воно якраз, скажімо так, відома тим, що вона відома досить в малих колах тим особам, які там проживають на цій території. Вона якраз відома тим, що там є дуже, скажімо так, крута річка. Біля них є дуже гарні краєвиди і відповідно така дуже велика поляна, з якої відкривається чудовий вид на гори. Було збудовано декілька будиночків, також альтанки для загального відпочинку. Також там є така рівнинна місцевість, яка була розчищена, був збудований невеличкий місць для пішого переходу, і в планах вже також буде реалізуватися місць для приїзду автомобілів. Надалі агенти змін планують продовжити співпрацю та підтримку ОТГ, зокрема, активно консультувати та спонукати громади до участі у транскордонних програмах Польща, Білорусь, Україна та Україна, Румунія, Словаччина, Білорусь. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.